мати досвід та стаж роботи ще в студентські роки. Можливо. Факультет адвокатури Національного університету Одеська юридична академія відкриває нові можливості для своїх студентів. Тепер, щоб підкріпити теоретичні знання в реальних умовах праці, усі студенти факультету адвокатури у вільний від навчання час можуть проходити стажування, а згодом і працевлаштуватись у центрі надання безоплатної правової допомоги. Сьогодні ми з регіональним центром безоплатної правової допомоги досягли домовленості про те, що наші студенти будуть проходити стажування, навіть ті, які не будуть передбачені навчальним планом, з метою розширити горизонти можливостей для наших студентів. Дуже багато студентів факультету адвокатури сьогодні працюють провідними юристами безоплатної правової допомоги по усіх куточках нашого регіону та нашої країни. Наші студенти мають можливість вже зі студентської лави займатися практичною діяльністю в даному центрі безоплатної правової допомоги і давати консультації та юридичну допомогу соціально незахищеним верствам населення. Це є дуже важливою складовою в підготовці майбутніх юристів, адвокатів. Наявність професійного досвіду особливо цінують потенційні роботодавці. У Центрі безоплатної правової допомоги Одеси запевняють, що готові надавати свою базу практики студентам Одеської юридичної академії та відзначають високий рівень підготовки тих, хто вже стажується у регіональних центрах. Що стосується співробітників, які у нас працюють в Одеському регіоні, то, несумнівно, большая часть штатных юристов – это выпускники юридической академии, в том числе и факультет адвокатуры. Этот факультет ориентирует своих студентов сразу на защиту. Да? То есть это то, что очень на украинскую нам дотычно. Да? Мы правозащитная организация, и студенты, которые готовятся в университете на протяжении 5-6 лет, изучают, какой способ вести защиту, да? То они нам, скажем так, ближе к сердцу. 22 роки тому на базі Одеської юридичної академії була створена юридична клініка, де безкоштовну юридичну та нотаріальну допомогу отримали більше ніж 200 тисяч громадян. Юридична клініка реалізувала новий масштабний проект, пов'язаний із залученням до роботи медіаторів. Впроваджує технологію онлайн-суду за підтримки експертів з Канади і США. А також запущена програма по роботі приватних виконавців і судових експертів. Провідні нотаріуси, які є членами Одеського нотаріального клубу, надали безкоштовні консультації понад 2 тисячам громадянам. Саме держава взяла приклад у Національного університету Одеська юридична академія, у її лідера університету Сергія Васильовича Ківалова, який започаткував і заснував юридичну клініку, і юридична клініка саме стала прообразом регіональних центрів надання безоплатної правової допомоги. Клініка надає, безперечно, без всяких обмежень усім громадянам України, жителям Одеської області, Одеси та з усіх куточків України ми готові надавати також безоплатну правову допомогу. І Сергій Васильович Ківалов приділяє увагу таким програмам і сприяє тому, щоб наші студенти були 100% працевлаштовані. Для нас дуже важливо, що вже зі студентської лави наші студенти є працевлаштованими і працюють по спеціальності. Також факультет адвокатури бере на себе обов'язки, і я, як декан, практикуючий адвокат, будемо брати соціально значущі справи, де держава не може забезпечити правову допомогу по певним критеріям. Ми беремо на себе зобов'язання виступати на стороні потерпілих. Ми беремо на себе зобов'язання захищати людей, які страждають від психологічного, фізичного, економічного, домашнього насилля, від так названого булінгу та інших протиправних дій щодо людей, які не можуть собі дозволити правову допомогу.
На базі юридичної клініки створений та успішно діє антикризовий центр правової допомоги переселенцям, а також робоча група з надання юридичної допомоги морякам. Сьогодні, за різними даними, на іноземних судах працюють близько 70 тисяч українських моряків. З огляду на те, що понад 200 з них знаходяться у важких обставинах, без можливості повернутися додому, щорічно зростає кількість звернень до юридичної клініки. Провідні фахівці в галузі морського права на постійній основі допомагають в оформленні документів та здійснюють юридичне забезпечення роботи крюїнгових компаній.